Вітаю, друзі! За 8 місяців війни ми якось з вами вже припинили бурхливо реагувати на таємний характер візитів до України західних високопосадовців і навіть політиків найвищого рівня. З'ясувалося, що причинами утаємничення є безпекові моменти, але ми продовжуємо жваво і активно реагувати на персон, які приїжджають до нас в гості. Особливо, якщо ці персони мали чи мають дуже специфічну репутацію. Кілька днів тому в Україну приїжджали два американських високопоставлених чиновники. Це Джефрі Пайет, колишній посол США в Україні з 2013 по 2016 рік, нині Пайет обіймає якусь високу посаду, якщо я не помиляюсь, при Держдепі. На пару з ним приїжджав Джейк Саліван, радник президента США з питань національної безпеки. І, власне кажучи, персона Джейка Салівана стала причиною дуже серйозної занепокоєності серед українців. Справа в тому, що Саліван має, скажімо так, специфічну репутацію. Якщо говорити дипломатично і делікатно, то Саліван належить до голубів миру в оточенні Байдена. А якщо висловлюватися неделікатно, то Саліван є агент Кремля. Принаймні, у цьому його звинувачували. Зрозуміло, що ніхто за руку його не ловив. Але ось таку репутацію агента Кремля він здобув через активне перешкоджання надання Україні важкого озброєння. Крім того, Саліван, він підштовхував нас до перемовин і фактично до капітуляції. Зрозуміло, що експертів, лідерів громадської думки і політики в Україні абсолютно не задовольнили офіційні пояснення, які прозвучали з уст міністра закордонних справ Кулеби і з уст керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Кулеба, відповідаючи на запитання Наталки Мосійчук, запевнив українців у тому, що Саліван не робив нам жодних непристойних пропозицій, тобто не пропонував нам перемовин, а не пропонував нам відмовитись від окупованих територій заради миру. А Єрмак сказав, що Україні і США вдалося досягнути спільного розуміння перемоги. Спільним розумінням виявилася повна деокупація українських територій, включаючи Крим. Але зрозуміло, що не бракувало версій від експертів, політологів, політиків, які базувалися на інсайдах щодо реальних причин візиту Салівана. Підозрювали, що Джейк Саліван в кулуарах щось таке непристойне пропонував, про що ми з вами не знаємо. Так ось, ключовий момент, який я хочу озвучити у цьому відеооблозі. Версії, які базуються на інсайдах, візит Салівана, офіційне трактування, а найголовніше публікація вчора у Washington Post дають можливість або проливають світло на ключове запитання, яке цікавить всіх українців. Чому ця війна розтягується у часі? Чому адміністрація Байдена, чому Сполучені Штати Америки, принаймні так виглядає, роблять все можливе, щоб ми воювали довго-довго і, можливо, навіть дуже довго. Є два варіанти відповіді на це запитання. Варіант номер один – Сполучені Штати Америки бачать перемогу наступним чином. Їх не влаштовує падіння Путіна в Кремлі, їм не потрібно, щоб
Путіна змінив там умовний Патрушев, вони хочуть фрагментації Російської Федерації, нейтралізації цього чинника небезпеки, як РФ, через енергію соціального збурення, яке можна досягнути через військові втрати. От розтягування війни можна пояснити намаганням досягнути військових втрат і соціального збурення там, громадянської війни. Це такий варіант. Але є ще інший варіант. Сполучені Штати Америки щось хочуть іншого. Наприклад, вони хочуть усадити за стіл перемовин Україну Володимира Зеленського з або представником РФ, або з Володимиром Путіним. Тому що це не вписується в їх світогляд, в їх доктрину, не вписується перемога на полі бою. Перемогу потрібно досягати за столом перемовин. І ось я підходжу до публікації в Washington Post. На базі цієї публікації «Українська правда» сьогодні дала новину і свій коментар. І я тут зупинюся так, трошки більш детально. Виявляється, якась частина, якесь крило демократичної партії, чиновники від там, адміністрації Байдена хочуть, щоб Володимир Олександрович Зеленський, президент України, змінив свою позицію щодо можливості перемовин з Володимиром Путіним. Як відомо, в серпні місяці я навіть знімав відеоблог, було засідання РНБО, де був колективно прийнято рішення про неможливість перемовин з Російською Федерацією. Принаймні, допоки президентом є Путін. Так ось, представники G20 а також країни, які орієнтуються на, там, скажімо, Аргентину, Бразилію, Південно-Африканську Республіку, вони стурбовані такою позицією, вони вважають, що це безвідповідальна позиція України, тому що Путін буде при владі ще дуже довго. Не один рік і не два, і взагалі невідомо скільки. А Україна є, ну, в принципі, гарантом продовольчої безпеки в світі. Я не буду зараз піднімати питання щодо нашої ролі участі в забезпеченні продовольчої безпеки. Про це вже говорилося. Насправді, наша роль, м'яко кажучи, ну, суттєво перебільшена. Ось це більше так, ну, скажімо, маніпуляція. Але Washington Post публікує цей матеріал, в якому, значить, якесь крило демократичної партії і так далі ставлять такі вимоги. І ми з вами плавно виходимо на Балі, на острів Балі, Індонезія, 15-16 листопада. Там має відбутися зібрання Великої Двадцятки. І я переходжу до інсайду, до версій візиту Салівана, який базується на інсайді, на інсайдах. Відомий в Україні експерт, політичний консультант, філософ Віктор Небоженко у себе на сторінці Facebook 1.5-2 дні тому написав версію візиту Салівана. Нібито Зеленському там зробили пропозицію, чи принаймні пробували промацати його на можливість візиту на саміт G20 для того, щоб в присутності всіх лідерів Великої Двадцятки Зеленський оголосив свої претензії публічно Російській Федерації. Очікується, звичайно, там присутність Путіна. Тобто, ось Зеленський, Путін або, ну, в крайньому випадку, Патрушев. Для чого це, мовляв, потрібно? Для того, щоб Китай, Індія краще зрозуміли наш конфлікт, нашу війну, претензії. І, мовляв, це якось сприятиме
збільшенню цієї антипутінівської коаліції. Ну, така версія, я не знаю. Але я ще раз, от, паралельно з цим, наголошую, публікація у Washington Post, що ми повинні от, змінити свою позицію і показати готовність для перемовин. Ну, от, співпадіння, ну, я не думаю, якось все дуже, воно так оця. Версія на інсайді, публікація Washington Post говорить про те, що мова йде про повернення там до перемовин. І це насправді я підходжу до от ключового тепер відповіді на запитання, що реально хоче Саліван, Сполучені Штати Америки, або принаймні крило там демократичне, якесь в цьому США. Безперечно, вони не хочуть фрагментації Російської Федерації. І затягування війни зовсім не робиться не для того, щоб збільшити кількість втрат з боку Росії. Все показано на те, що затягування війни робиться для того, щоб збільшити кількість втрат в Україні, для того, щоб зробити нас більше схильними до перемовин і все-таки присадити нас за стіл переговорів з Російською Федерацією чи з Путіним. Ну, от так все показує. Я не знаю, чи це консолідована позиція взагалі адміністрації, да, чи Сполучених Штатів Америки, але не випадково Джейк Саліван мав таку репутацію, не випадково саме він приїхав в Україну, і не випадково почалося, і не випадково це співпало от з такими інсайдами, версіями і публікаціями в Washington Post. Тобто відповідь на ключове запитання, в принципі, от в цій диспозиції, в цьому розкладі, вона є очевидною. Саліван, якесь крило демократів, я не знаю, чи сам Байден, вони зацікавлені зовсім в іншому. Не для того, щоб фрагментувати Росію, не для того, щоб там досягнути соціальних збурень. Швидше у нас, а не у них. Так це все, ну, принаймні, виглядає. Ось, тепер я хочу перейти до G20. Питання взагалі, ну, виникає унікальне просто. Тому що, виявляється, Зеленського провокують чи пропонують з'явитися там серед лідерів, представників країн великої оцієї двадцятки. Мета, ну, я іншу маю точку зору. Очевидно, що Саліван переконував приїхати на G20 на Балі Зеленського для того, щоб, ну, насправді там зробити якусь промову. Безперечно, ніхто б його не штовхав на зустріч з Путіним або з Патрушевим. Але це, я думаю, робилося для того, чи планувалося робитися для того, щоб Зеленський проникся атмосферою проблем країн третього світу. Індія, Африка, там, Китай. І щоб він зрозумів, що, ну, от, потрібно змінити свою точку зору. Я вважаю, це пастка абсолютно, небезпека. І це вперше, коли я підтримую думку Єрмака, рішення Єрмака і Зеленського не їхати туди. Тому що, ще не виїхавши в Індонезію, Зеленський зазнає серйозних репутаційних втрат. І питання не в його перспективах на наступних виборах. Питання у серйозному збуренні внутрішньополітичної ситуації в Україні, тому що з такою репутацією, яку має Зеленський тут в Україні, його одразу запідозрять в кулуарних перемовинах. Йому вже, я думаю, достатньо вистачило оману, січневих візитів, оцих незрозумілих порад від Єрмака і так далі, звинувачень від Вікторії Спарц у тому, що в оточенні президента Зеленського повно крутів кремлівських і так далі. Це буде повна дискредитація Зеленського тут у нас в Україні.
Я це розцінюю взагалі як якусь, ну, цілком можливу там спецоперацію. От. Я думаю, що ми можемо говорити про пропозицію Зеленському їхати на Балі як доконаний факт. Очевидно, йому пропонується. Хто, як, але пропонується. І Зеленський, на щастя, разом з Єрмаком відхрещується від цього, не хочуть цього робити. Більше того, я був дуже здивований, що на стороні Зеленського виступив, ну, такий критик, як Віталій Портников. Він взагалі, ну, там, постійний системний критик. Тепер щодо можливості участі Путіна, теж не останнє запитання, про яке взагалі треба проговорювати і формувати свою точку зору. Більше того, Україна має висловити офіційну позицію щодо участі Путіна або представників Російської Федерації на саміті G20. Це не другорядне питання, Україна тут є суб'єктом, і вона повинна уже не відсиджуватися, а чітко займати позицію і нав'язувати свою думку. Причому, ну, у нас достатньо є аргументів і достатньо вже є повноважені статусу. Ми здобули для того, щоб сміливо це робити, втручатися в такі речі. Ми не, там, не знаю, не Норвегія, не Іспанія і не Португалія. Це треба, ну, дуже чітко розуміти. Я просто перебирав ті країни, які не входять в G20, щоб не назвати там випадково Італію, Німеччину чи Францію. Ось, ми вже не ті країни, і ми повинні це питання, ну, чітко артикулювати. Ймовірність приїзду Путіна на G20. Ми повинні розуміти, що кожен політик, він передусім визначає свої політичні дивіденди. Що він з цього отримує? І Путін зараз прораховує. Ну, як на мене, то все грає не на користь Путіну, тому що все-таки антипутінська коаліція в G20 більша. Незважаючи на те, що туди входять такі країни, як Індія, Китай, Індонезія, Південно-Африканська Республіка, Мексика, Бразилія, Аргентина. Все одно вони будуть в меншості, не буде такої явної позиції, тому що, ну, ігнору може там якби не вийти. Путін думає, але Путін що не придумає, йому все зійде. В найбільш вразливій позиції знаходяться англосакси, країни-лідери антипутінської коаліції. Мені це все нагадує дуже 1980 рік, Олімпіаду в Москві. Тоді в знак протесту проти вторгнення СРСР до Афганістану спортсмени з країн вільного світу не приїхали на Олімпіаду. Я не знаю, як бути, але зробити вигляд, що нічого не відбулося, сісти за один стіл з Путіним, це просто, я вважаю, неможливим. Цілком можливо, що потрібно відправити якихось третіх осіб від США там і так далі, і практично злити, проігнорувати оце G20. Абсолютно абсурдною і небезпечною, я вважаю, публічна порка Путіна. Або в присутності, я не знаю, можливо, дійсно була така ідея туди Зеленського запросити, або це зробити там, скажімо, на G20 іншими, без Зеленського. Я вважаю, це дуже небезпечна річ. Я думаю, що емпіричним шляхом уже встановлено, що реакція Путіна після таких зустрічей є взагалі якась неадекватна. Він злітає з катушок. І я взагалі б зробив все можливе, щоб його там не було на G20. Тому що по його поверненню ми взагалі не знаємо, чим це все закінчиться для світу. Цього краще не робити. Ну, я ще також трохи там відзначу абсурдність прогнозів і рекомендацій Піонтковського, який вважає, що Путін не підпадає під дію міжнародного права, і літак, який там, по-моєму, Піонтковський це був, і літак, який вилетів з Москви, а і вже вийшов з повітряного простору, можна збивати, тому що Путін загрожує світу там ядерною катастрофою, в нього не поширюється міжнародне право. Я вважаю, що це, ну, до речі, ніхто на це не піде, не тільки тому, що невідомо, хто там буде в літаку, чи двійник, чи не двійник, чи буде там Путін взагалі. Ось,
Ось це ще буде більша катастрофа, ніж, там, не знаю, застосування тактичної ядерної зброї. Ось. Тому в більш вразливі, підводячи підсумок, у більш вразливому положенні знаходяться англосакси, лідери антипутінської коаліції в рамках G20. От їм потрібно визначатись і думати, їхати, не їхати, як бути, як чи злити взагалі це. Але за один стіл просто так сісти з Путіним, ну це якась катастрофа, це, я не знаю, це якісь неймовірні речі після того всього, що він... Питання не в Україні, питання в тому, що він погрожував світу ядерною війною, і до цих пір погрожує. І цього робити не можна. Ось. А Путіну байдуже, він не знаходиться в вразливій позиції. Ну, захоче, прийде, захоче. Їм взагалі нічого втрачати. Це все-таки така річ. Ну, підводячи підсумки, вся ситуація навколо візиту Салівана, G20 і так далі, показує, що затягування війни в Україні йде не на користь України, не для України, а швидше для Росії, для того, щоб десь їй так зробити м'якше падіння. І я висловлю свою точку зору. Я розумію, що багато хто не бачить ніяких доктрин і концепцій. Але демократи і адміністрація Байдена, вони абсолютно є заручниками власних доктрин, від яких вони не хочуть відмовлятися. Вони не хочуть відмовлятися від концепції постійного діалогу, від концепції ненасильницького спротиву. Ось, і тому вони хочуть довести свою правоту цих доктрин, що все вирішується тільки за столом перемовин. На полі бою нічого не вирішується. Там, ну, якби можна щось трошки підвести в військовому плані, але все має бути, розв'язка має настати от на якомусь саміті. І вони в цьому переконані. Причому це питання, ну, взагалі, це справа їх життя, це довести, що це так працює. Отак я, ну, розцінюю і читаю цю ситуацію. Хоча хтось може вважати, що це там, ну, абсолютно другорядним. А я вважаю, що це на першому місці. Індоктринованість, всі ці філософські концепти, вони базовими. І так це показує, ну, тут з місяця в місяць я все більше і більше в цьому переконуюся. Ну, в принципі, на цьому у мене все. Я так от розумію цю ситуацію з візитом Джейка Салівана от, в Україну. І, на жаль, мої такі висновки, ну, не дуже втішні. Ну, які є, в принципі. На цьому все. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за донати, за підтримку каналу. До побачення, до наступної зустрічі.